Золоті нагороди здобула жіноча збірна України з біатлону на етапі Кубку світу, який завершився у німецькому місті Руппольдінг. На верхню сходинку п'єдесталу піднялися Ірина Вервенець, Юлія Джима, Валя Семеренко та Олена Підгрушна. Українки лідирували протягом майже всієї гонки і показали хорошу стрільбу. Троє з дівчат не схибили жодного разу. А кульмінацією змагання став яскравий фініш Олени Підгрушної, яка не дала себе обігнати досвідченій німкені Лаурі Дальмайер. І в результаті забезпечила перемогу жовто-синім із перевагою в одну секунду.